Стати лідером може кожен. Для цього треба постійно розвиватися, думати про людей, а не про успіх. Така філософія життя Олександра Діанина Гаварда, який вперше в Україні в Івано-Франківську презентував власну книгу, створений для величі, та очолюваний ним Інститут морального лідерства. Француз за походженням, юрист за освітою, він припинив адвокатську практику і з 1994 року вчить, як змінити на краще своє життя, культуру та бізнес. А його розуміння лідерства відрізняється від загального прийнятого у психології, адже, за словами самого автора, воно значно глибше. Лідерство – це для всіх людей, а не тільки для менеджерів, не тільки для політиків, це для домохозяїв, це для любого нормального чоловіка, який хоче совершенствуватися і допомогти другому чоловіку совершенствуватися в житті. Так що моє видіння лідерства дуже просте – це способ самореалізації. Тобто лідерство як спосіб совершенствування і спосіб самореалізації. Як управляти, не пригнічуючи? Як розкривати потенціал працівників і бути лідером по покликанню, здатним надихати інших, викладатися на всі 100? Відповіді на ці та інші запитання Олександр Діанин Гавард намагався донести до викладачів та студентів Університету права імені короля Данила Галицького, які першими на Прикарпатті мали нагоду поспілкуватися з відомим автором. Дана зустріч – тільки початок, адже надалі в Університеті права імені короля Данила Галицького буде відкрито представництво Інституту морального лідерства. 13 листопада розпочне функціонувати перше в Україні офіційне представництво Інституту морального лідерства. І саме він розпочне роботу з Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Сподіваємося, що результатом такої співпраці стане виховання кожного з випускників справжнім моральним лідером-керівником. Візит Олександра Діанина Гаварда – непересічна подія для Івано-Франківська, а лекції та зустрічі Інституту морального лідерства, які проводитимуться в Університеті права імені короля Данила Галицького, безумовно вплинуть на стратегічний розвиток лідерства та правильне керівництво бізнесом у місті.